Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Батько 39-річного росіянина Ігоря Небиваєва, який є виконавчим директором програми Ради Європи по боротьбі з відмиванням грошей, Манівело, ймовірно, є генералом служби зовнішньої розвідки Росії. Як пише європейська правда, про це повідомляє видання БІЛД із посиланням на джерела. Ім'я Небиваєва вказане на офіційному сайті Манівела, але про його родинні зв'язки досі публічно не повідомлялося. За даними білда, 68-річний Володимир Небиваєв служить у Москві і є генералом СЗР Вважається, що служба зовнішньої розвідки від Відповідальна серед іншого за отруєння Сергія Скрипаля та його доньки у Великій Британії у 2018 році. Після тих подій Україна вислала кількох російських дипломатів під прикриттям, зокрема й Небиваєва. Крім того, батько і син Небиваєви досі зареєстровані в одній квартирі в Москві. Ігор Небиваєв не відповів на запит білд про коментар. Про Ігоря Небиваєва відомо, що він є випускником московського університету імені Ломоносова. Як пише білда, керівництво програмою Ради Європи дає йому уявлення про заходи, що вживаються країнами-членами проти Відмивання грошей, проте російське відмивання грошей повсюдно присутнє в Європі. Як відомо, у березні 2022 року Рада Європи вигнала Росію зі свого складу у відповідь на широкомасштабну агресію РФ проти України. Водночас зі 120 росіян, які працювали в РЄ, близько 90 станом на зараз зберегли свої робочі місця, насамперед ті, хто має подвійне громадянство. Співрозмовники білд у Раді Європи вказують, що серед росіян є віддані і лояльні співробітники. Але сумніви, щодо них залишаються, звичайно, зараз стоїть питання довіри до цих людей. Людей, ці люди тепер мають доступ до конфіденційних даних, а також можуть брати участь у розробці керівних принципів і таким чином впливати на них. Цитує видання одного з них. Нагадаємо, що наприкінці лютого російський диктатор Путін підписав закон про припинення чинності щодо Російської Федерації договорів, укладених у межах Ради Європи. РФ не є членом цієї міжнародної організації з березня 2022 року. Відповідний документ було опубліковано на офіційному порталі правової інформації Росії. Закон проєкт якого Путін вніс до російського парламенту в січні. 2023 року визнає таким, що втратили чинність щодо Росії з 16 березня 2022 року, 21 міжнародний договір, серед них статут Ради Європи, конвенція про захист прав людини і основних свобод, Європейська конвенція про запобігання тероризму, Європейська хартія місцевого самоврядування, соціальна хартія. До зустрічі ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.